Це міжнародний саміт міст та регіонів. Слово має керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Шановний пане спікере, шановний пане прем'єр-міністре, шановні колеги, ще раз доброго дня. Я радий вас вітати на нашому саміті. Знаєте, нещодавно ми відзначили Великдень. В Україні, як багато присутніх знають, його ознакою є Пасха. Навряд чи комусь вдасться підрахувати кількість рецептів її приготування. Але все ж це Пасха. Єдина в розмаїтті. United in diversity. Це чудова метафора України і всієї Європи. Нас з вами, добрих сусідів, добрих друзів. Ідея, яка лежить в основі нашого конгресу, ідея міжрегіональної взаємодії. Це теж ідея єднання. Ми дуже різні, і водночас ми разом. У кожного з нас є свої інтереси, але ми разом, заразом демонструємо здатність об'єднуватися ради спільного блага, ради спільних цінностей. Це дає впевненість в тому, що разом ми зможемо побудувати кращий і безпечніший світ. Але насамперед це впевненість в тому, що Україна переможе. В тому, що агресора буде покарано. І наш наступ є неминучим. І ми боротимемося, поки Україна не опиниться в повній безпеці, фактично та юридично. І надзвичайно символічно те, що в нашому Конгресі взяли участь сьогодні президент України Володимир Зеленський і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Сьогоднішній візит пана Столтенберга є свідченням того, що ми не самі на цьому шляху. І що Альянс підтримує євроатлантичні прагнення України. Ми разом робимо сьогодні все, щоб Україна неодмінно перемогла. Майбутня компанія має всі шанси переломити хід війни. Як зазначив у своєму виступі наш президент, Україна буде вільною. Український прапор повернеться всюди, де він має бути. По праву. Повернеться разом із нормальним життям. І це не просто заява. Це програма дій, яку ми послідовно втілюємо у життя. 22-й рік був, без сумніву, найтяжчим в нашій сучасній історії. Руйнування і безлад, які вчинила Росія під час повномасштабного вторгнення в Україну, жахають весь світ. Вчора ви особисто мали нагоду вивчити сліди вчинених росіянами злочинів. І ви на власні очі бачили понівечені війною регіони. Але Україна вистояла. Вистояла, зокрема, і завдяки вашій підтримці. Ми надзвичайно вдячні тим країнам, які прийняли тисячі українських біженців. Окрема подяка за рік солідарності, за українські прапори на вулицях ваших міст. Давайте поаплодуємо громадянам ваших країн. Дуже дякую вам. Ми безмежно вдячні тим українським громадам, які в найскладніший період війни гостинно пригостили вимушено переміщених переселенців. Ми дуже вдячні прикордонним регіонам, які під час найгострішої фази бойових дій забезпечили надійний тил оборонцям України і продовжують виконувати важливу місію осередків регіональної безпеки у нашій національній безпековій системі. Дякую нашим іноземним друзям за участь у проєктах відбудови інфраструктури українських громад. І ще більше за наміри посилювати підтримку України. В
Втім, аби Росія, зробивши роботу над помилками, не спробувала вдатися до нових актів агресії, Україна має стати міцним форпостом Європи, взірцевим уособленням сили та сучасності. Україна може і мусить стати ключовим спонсором регіональної та загальноєвропейської безпеки, перетворитись на безпековий хаб. І для цього нам потрібні наступні речі. Перше. Повноцінне членство в НАТО та надійні безпекові гарантії як проміжне рішення на цьому шляху. Така концепція Київського безпекового компакту підготовлена міжнародною експертною групою. Друге. Стрімке економічне відновлення. Воно необхідно Україні для подальшого розвитку, так і для того, щоб якомога швидше отримати змогу фінансувати потужну систему оборони. Але насамперед усій Європі потрібно чітке розуміння. Майбутнє залежить від наших сьогоднішніх рішень, від здатності бачити мету і створювати засоби. Простіше кажучи, від нашого з вами лідерства. Ми пропонуємо вам, кожній громаді, кожному регіоні в Україні та в країнах-партнерах спільними зусиллями реалізувати це лідерство. Нинішній саміт, ті рішення, які тут ухвалено, дають для цього потужну базу. Україна має неймовірний соціально-економічний потенціал. Його можна і треба реалізувати з урахуванням найкращого світового, зокрема європейського досвіду. Інвестиційні можливості для міжнародного бізнесу на цьому шляху є досить суттєвими. Енергетичне відновлення із залученням найсучасніших енергоефективних та зелених рішень. Агропромисловий комплекс, що дозволить завдяки спільному партнерству вповні використати потенціал українських найродючих ґрунтів. Реалізація потужних інфраструктурних проєктів, які дозволять пришвидшити інтеграційні процеси та ще тісніше з'єднати Україну з Європою. Розвиток промислового виробництва, масштабна відбудова житлового фонду з локалізацією, IT-індустрія, що є рушійною силою підвищення ефективності бізнес-процесів в сучасному світі. Все це нам під силу зробити разом. На цьому шляху вкрай важливо є саме горизонтальна взаємодія, що є ефективною та гнучкою. Саме тому ваша присутність тут сьогодні надзвичайно важлива. Ви представляєте різні країни, різні громади. Ви спілкуєтеся, шукаючи точки дотику. Ці зв'язки, ці контакти без посередників – той фундамент, на якому ґрунтується взаємна довіра та взаємовигідне партнерство. Прямі взаємовідносини між регіонами Європейського Союзу та України дозволять пришвидшити процес повоєнного відновлення нашої держави та одночасно забезпечити ринки збиту товарів і послуг міжнародному бізнесу. Радий, що така взаємодія вже реалізується сьогодні. І окремі держави і регіони активно розпочали роботу в українських областях у форматі патронату. Це і є наші мости в Європу. І ці мости будуються вже зараз. Разом з тим нам є куди рухатись далі. Немає сумніву, що прийнята найближчим часом декларація, а також підписані 12 двосторонніх угод трансформуються у практичні проекти, які стануть плідною спільною роботою для інших охочих підтримати нашу державу. Елеонора Рузвельт якось сказала, що майбутнє належить тим, хто вірить в красу своїх мрій. Ми віримо. Україна має не просто відновитись, вона повинна стати одним із найбільших технологічних та інвестиційних мандатчиків світу, а також гарантом регіональної безпеки. І це стане імпульсом розвитку усієї Європи. Слава Україні! Дуже вам дякую. Героям слава, дякуємо.